Вітаю вас в ефірі. Тема дня. Водії громадського транспорту у Рівному скаржаться на порушення правил паркування власниками приватних автомобілів. Зокрема, наша знімальна група зафіксувала такі факти на вулиці Арта та Пересопницькій у обласному центрі. Хто контролює питання паркування у Рівному? Які повноваження патрульної поліції щодо порушників паркування і які штрафи за це передбачено? Як можна вирішити існуючу проблему? Про це говоримо у програмі «Тема дня» разом із заступником начальника управління патрульної поліції в області Андрієм Ліснічком. Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора. І перш за все пропоную переглянути сюжет, який знімали мої колеги буквально вчора. Це перехрестя вулиць Соборна, Арнта обласного центру. Рух по правій смузі заблокували авто, які там припаркувалися. Водій маршрутки за номером 64 каже, що 1 червня поскаржився на це до патрульної поліції, але сьогодні автівки і досі там паркують. Я не мог під'їхати на ЖД вокзал по той причині. Я не міг проїхати до залізничного вокзалу, тому що полоса, по якій я їхав, була повністю заблокована. А з іншої сторони стояли автомобілі, які виїжджають і порушують правила дорожнього руху. Відрізок від Соборної до зупинки Ринок я їхав 4 хвилини. Коли я почав дзвонити в поліцію на лінію 102, мене фактично покарали. Мене, як би сказати, наказали. Водій тролейбуса за номером 3, який не захотів представитися, зауважує, що додала проблеми і нова розмітка, яку нанесли на цьому перехресті. Нащо полоси ті малюють? Я вам поліції кажу, поліція до цих пір туди не добралася. Ми виїжджаємо, нарушаємо правила дорожнього руху. Там вже сплошна, ми її перетинаємо. Ну і все. А патрульні вам що кажуть? Ну вони їздять, розбираються, уїхали і знову машини стають. От і все. Заступник начальника управління патрульної поліції в області Андрій Ліснічук зазначає, що водії, які повертають із Соборної на Арнта і змушені перетинати суцільну лінію через несанкціоновану парковку, у даному випадку правил не порушують. Також додає, що на водія 64-ї маршрутки склали протокол не за перетин суцільної лінії, а за інші порушення, і показує відео із бодікамер патрульних, які зняті на перехрестя вулиць Арнта і Пересопницька. Перше. Розмову по мобільному телефону під час керування транспортним засобом. Друге, за те, що він виїхав на зустрічну смугу для руху, заблокувавши при цьому рух транспортного засобу, не надав перевагу службовому транспортному засобу, хоча мав і повинен був це зробити. Третє, за перехід вулиці в невстановленому місці вже після того, як він втікав від поліцейських. І четверте, що, в принципі, буде робити суд, однак поліцейський склав протокол за дрібне хуліганство. Щодо притягнення до відповідальності за паркування у невстановленому місці, то без присутності водія поліцейські цього робити не можуть, говорить Андрій Ліснічук. Якщо водій навіть з'являється на місці події і не підтверджує той факт, що саме він поставив туди транспортний засіб, знову ж таки, нам потрібно вживати інших заходів для того, щоб встановити, хто саме цей транспортний засіб туди поставив. Юлія Друктиніти, Тетяна Гочмановська, Микола Штемпель, Павло Ільчук, Костянтин Гнітецький. Тема дня. Отож, пане Андрію, що ми маємо? Ми маємо автомобілі, які припарковані практично на пішохідному переході, ми маємо багато автомобілів, які перешкоджають руху інших транспортних засобів. Ви вбачаєте в цьому порушення правил дорожнього руху? Безумовно, тут йдеться не тільки про те, вбачаю я чи ні, це об'єктивно є порушенням правил дорожнього руху. Зокрема, за наявності діючої дорожньої розмітки, вони припарковані з відстанню менше, ніж 3 метри до суцільної лінії розмітки. І, крім того, ближче 10 метрів до пішохідних переходів, а також ближче 10 метрів до перехрещуваних частин проїзної частини, власне, на самому перехресті. Тобто там іде цілий каскад, скажімо, порушень. Так, однак найбільш грубе з них – це суттєве перешкоджання дорожньому руху, яке створюється за умови саме конкретної цієї ситуації. Повноваженнях працівників патрульної поліції безумовно, вплинути так, на цю ситуацію? До повноважень патрульних поліцейських віднесено реагування на правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, в тому числі порушення паркування, як і між тим, а можливо навіть і більш пріоритетно, реагування на виклики з лінії 102, реагування на повідомлення про інші правопорушення, в тому числі в сфері громадського порядку, реагування на злочини,
Ну і, чесно кажучи, ну, громадяни наші звертаються в поліцію по дуже різних випадках, від там зняти кошеня чи допомогти навіть в дечому, можливо, з пожежею поборотися. От. І такі в нас виклики бувають. Все одно ми повинні зрозуміти, що патрульний поліцейський – це не співробітник державної автоінспекції. Те, що він має повноваження реагувати на порушення правил дорожнього руху, це не означає, що виключно цим його повноваження обмежені. Але ви самі підтвердили те, що ми маємо каскад порушень, цитую особисто вас. Хто має вплинути на те, щоб цих порушень не було? Водій говорить, що він кілька днів тому викликав патрульних поліцейських, і знову він спостерігає ту саму ситуацію. Тобто ми маємо залишати її такою, як вона є, чи все ж таки якось впливати? Кожну проблему потрібно розглядати в розрізі причин та умов, які сприяють її виникненню. Крім того, як я сьогодні вже спілкувався з вашими журналістами, треба аналізувати так само і причини умови, які унеможливлюють або сповільнюють реагування, швидкість реагування на ці, на повідомлення про ці правопорушення. Треба зрозуміти, що наші дороги в місті Рівному, вони будувалися з розрахунку на той пасажиропотік, верніше, автомобільний потік, який був на час їх проєктування. Тобто в десятки разів менша кількість автомобілів. Це раз. Друге, наявність великої кількості офісних приміщень, навіть не житлових будинків, а конкретно суб'єктів підприємницької діяльності в центрі міста. Зокрема, два чи навіть три ринки, які знаходяться в самому центрі міста, які зумовлюють великий і пасажиропотік, і автомобільний потік, і зумовлюють необхідність людей добратися саме до цих торгових центрів нашого міста. Хоча, наприклад, якщо переймати досвід інших міст, навіть в Україні, то ці торгові центри великі, вони виносяться за межі міста або на окраїни міста, або ж обладнуються необхідною кількістю парку місць для того, щоб можна було без порушень правил дорожнього руху там стати. Крім того, можна говорити також і про те, про досить щільну забудову в центрі, яка зумовлює також надто малий простір для паркування, однак велику необхідність в тому, щоб цей простір для паркування був. Ну і зрештою говорити потрібно також і про правову культуру водіїв. Бо якщо водій тролейбуса викликав патрульних і через два дні там знову є порушення, це означає, що не патрульні там стоять з порушенням, а на превеликий жаль, наші з вами колеги-водії там стають. Розумієте? Ми повинна бути відповідальність. Якби, скажімо, водія покарали, оштрафували раз, сусіда його другий раз, така ситуація, очевидно, би не повторилася. Ми ж не говоримо про те, що патрульні не штрафують. Безумовно, у разі виявлення такого правопорушення, в тому випадку, коли водій є на місці, патрульний негайно на це реагує. Зараз ми впровадили практику піших патрулів в центрі міста, які би працювали з порушенням правил дорожнього руху, зокрема, і з правилами паркування. Цим так само займається наш велопатруль, який є вільніший від виконання завдань з лінії 102. Це ті сили і засоби, які виділені конкретно для того, щоб в літній час, коли трафік досить активний, центр міста був трохи більш комфортний. Однак без вирішення тих умов, які я вам назвав, ми не зможемо ефективно з цим боротися. Рано чи пізно... Які результати? От, власне, ви сказали, що стільки от підрозділів працює, і велопатруль, і патрульний поліцейський. Скільки вони оштрафували, скажімо, за цей період? Чи, скажімо, з початку введення в дію нового закону, який був війшов, набрав чинності 27 вересня? Ну, на превеликий жаль. Там теж є повноваження для патрульних поліцейських, які вже можуть штрафувати. Ми і могли і раніше штрафувати за порушення правил паркування. Новий закон, той, про який ви згадуєте, він повинен був би впровадити в дію якраз таки накладення адміністративних стягнень у разі відсутності водія, тобто накладення стягнень на законного власника транспортного засобу. Однак для того, щоб зафіксувати таке правопорушення, необхідна наявність на озброєнні патрульної поліції, зокрема, конкретно визначеної техніки, яка має бути відповідним чином сертифікована і повинна мати прив'язку до GPS-навігації, повинна здійснювати фіксацію цих правопорушень. Це тільки один аспект. У нас немає такої техніки? У нас такої техніки наразі немає. Які можливості у нас є? Які можливості є для того, щоб реагувати на ці правопорушення? Так. На ці правопорушення в першу чергу потрібно реагувати шляхом запобігання. Для того ми придумали і велопатруль, для того у нас і займається цим і піший патруль, який, по суті, наявність поліцейського унеможливлює таке порушення. Однак,
Так само, я думаю, варто згадати і про те, що у нас зараз на завершальній стадії ліквідації перебуває державне підприємство «Інформресурси», його рівненська філія, в тому числі, яка в свій час займалася послугами укладенням договорів підряду з суб'єктами підприємницької діяльності, які надають послуги з евакуації транспортних засобів. Якби у нас був цей евакуатор наразі, то відповідальність була б значно вищою за такі правопорушення, які порушення правил паркування, які створюють суттєві перешкоди в дорожньому русі. Оскільки це було б підставою. Стоїть на пішохідному переході. Часто автомобілі стоять під знаками, які забороняють паркування. Саме так. Що для цього потрібно, щоб такі ситуації не повторювалися? Це значить, що водії свідомо ігнорують правила дорожнього руху і інші закони? Саме так. Що потрібно, що потрібно робити? Які вихід? Широкі дороги, велика кількість місць для паркування, для того, щоб було де припаркуватися. Тобто поки цих умов немає, нехай порушують? Чому ж нехай порушують, розумієте? Даному випадку, який зафіксувала наша телевізійна група, скажіть, будь ласка, чи було притягнено до відповідальності водія мікроавтобуса, який фактично припаркувався на пішохідному переході? Я не можу вам конкретно по цій ситуації сказати, тому що... розумієте, це легко сказати, притягнути до відповідальності. Насправді це є адміністративний процес, і це таке невеличке судове засідання, де є посадова особа, яка повинна ознайомитись з правами, ознайомитись з доказами, почати розгляд справи, вислухати клопотання, можливо, протокол залучити складений. Адвоката. В даному конкретному випадку я навіть не знаю, чи була фіксація на 102. Я не впевнений, що поліція знає про це правопорушення. Якби вона про це знала, якби поліцейський був на місці, то там однозначно була б постанова. Те, що знімальна група зафіксувала, очевидно, є номерні знаки зняті. Тобто, я думаю, що це не є такою проблемою знайти водія. На превеликий жаль, ви помиляєтесь. Чому? Тому що нас можна керувати транспортним засобом, не будучи його власником. У вас є транспортний засіб. Ви дали свідоцтво про реєстрацію комусь іншому. Це ж швидше виняток із правил. Це не це така типова переважна ситуація. Кількість водіїв. Але для того, щоб все ж таки покарати порушника, потрібно хоча б зробити якісь першочергові кроки, хоча б спробувати знайти власника автомобільного транспортного засобу. Ви кажете, що ви по цьому випадку не знаєте. По цьому випадку ми тільки показали одну вулицю. Це один, напевно, з тисяч випадків, які у нас трапляються. Так, тому що порушенням правил зупинки стоянки під знак, який забороняє навіть зупинку, вважається навіть одномоментна зупинка під цим знаком. Це означає, що правопорушень дійсно трапляється у нас дуже багато. Частина з них важлива, частина з них є менш важливою. Якщо є повідомлення про це правопорушення, поліцейські виїжджають, реагують і притягують особу до відповідальності, коли це є можливим. Але так як цих випадків є тисячі? У нас немає тисячі поліцейських. Ви самі сказали, що випадків порушень є тисячі. Я відповідно, думаю, що так. Тисячі порушників залишаються непокараними і абсолютно ніякого не бояться, принаймні, реагування навіть працівників патрульної поліції. Бачите, справа в тому, що все впирається в правосвідомість. Розумієте, в розуміння відповідальності адміністративної. Якби у нас, наприклад, за певну кількість порушень зафіксованих притягнень до відповідальності забирали посвідчення водія, це, можливо, також би краще працювало. Зрештою, ми можемо говорити про досвід Луцька, про досвід Вінниці, про досвід Ужгорода, про досвід Львова. Позитивний, де є муніципальна поліція. Де є муніципальна поліція. Це... У нас немає муніципальної. У нас немає. І якби патрульна поліція могла створити муніципальну поліцію, вона б обов'язково її створила. Однак, що нам зараз? Я не знаю, що заважає. Повноваженнями такими наділені місцева влада. Тільки місцеве самоврядування може прийняти рішення про таке створення. Ми вже неодноразово зверталися до міської ради з цією пропозицією, порівнюючи і демонструючи досвід. Ми навіть запрошували наших колег з Луцька для того, щоб вони цим поділилися з нашим муніципалітетом. Однак наразі цього немає. Яке було реагування міської влади? Ви кажете, що ви зверталися неодноразово. В свій час ця ідея була підтримана, а потім було оголошено, що це не на часі. Тобто це так пояснили, що це не на часі. Ви за коментарями краще до них зверніться. Бо ми сьогодні намагалися отримати коментарі, адже відповідно до закону про паркування, який війшов в дію 27 вересня 2018 року, є ще один момент, коли органи місцевого самоврядування мали би передбачити у штаті посаду інспектора з паркування. Це, власне, те, про що ми з вами я і говоримо. Я тільки договорю. Ми звернулися, аби отримати позицію міської влади. Спочатку до заступника міського
міського голови Сергія Васильчука. Він порадив нам звернутися до іншого заступника Олексія Хмелецького. Олексій Хмелецький теж переадресував, ми телефонували і до начальника управління транспорту і зв'язку Віталія Миронюка. Віталій Миронюк також сказав, що це не його повноваження. В кінцевому результаті ми не знайшли людини, яка могла би нам відповісти, скільки в нас парковок є у місті, яка ситуація, чи бачать вони проблему, чи є в нас така людина у штаті, і як, зрештою, планують, чи будуть створювати муніципальну поліцію. Насправді, запитань у нас до міської влади було дуже багато, але, очевидно, вони цю тему не вважають за актуальну і потрібну для людей. Ну, це, такий висновок напрошується. Ну, бачите, ми до вас прийшли. Я вам дякую, завжди прийдемо і завжди будемо відверто говорити. Тут ви дуже правильно сказали з приводу інспектора з паркування. Бачите, інспектор з паркування займається паркуванням. І все. Інспектор патрульної поліції займається паркуванням, проїздом перехрестя, швидкістю, п'яними водіями, ДТП, аварійними ситуаціями. І це обстеженнями вулично-шляхової мережі і так само реагуванням на безліч інших правопорушень тільки в галузі безпеки дорожнього руху. І далі громадська безпека. Щоб уже по інспектору з паркування, так. Відомо вам, чи є така посада, чи нема в міській раді? Її немає. Раді. Якби вона була, вони би працювали. Угу. Ну, тобто, ну, питань, я так думаю. Питань, ну, також залишається в тому логічно. Напрямку дуже багато. Ви сказали, що у вас дуже багато повноважень. Однак, як ви вбачаєте, як можна вирішити цю проблему, от, власне, із такими хаотичними паркуваннями? Адже навіть 3 роки тому, коли починалося реформування патрульної поліції, навіть на Соборній, там, де у нас розміщено 2-3 ринки, фактично, з однієї сторони дозволено паркування, з іншої – недозволено. І тоді, коли патрульні працювали дуже активно, насправді водії не паркувалися там, де не дозволено. Що сталося зараз? То, ну, не зовсім так. Не зовсім так. Ми всі побачили, ну, принаймні, тоді зміну, тому, про що... це говорили мешканці Рівного, що от патрульна поліція працює і спостерігаємо те, що мало, ну, насправді, би бути. Ми кожного року звітуємо про свою діяльність, і ми не припинили працювати. Справ, я не кажу, що ви припинили. Да, але... Починали ми обслуговування міста, всього-навсього міста, так, з 18 екіпажами. Це тільки лінійними, це без командирських, без контролюючих. Зараз у нас є вся область, і в нас є 25 екіпажів. Розумієте? Це розпорошує сили. Коли в мене раніше було 18 екіпажів кожного дня і кожної ночі в місті, то зараз їх залишається 10, іноді 12. Це однозначно. А кількість викликів громадян тільки зростає. Це говорить в тому числі про зростання рівня довіри, тому що, ну, поліцейські люди звертаються до поліцейських. І про те, що люди сподіваються, насправді, що ви відреагуєте і ситуація, ну, вирішиться. Чи проблема? Якби у нас були всі інструменти для того, щоб реагувати повністю. Знаєте, мені здається, що, ну, патрульні би займалися повністю всім. В яких випадках ви все ж таки можете накласти штраф на порушника? Маєте на увазі паркування? Паркування. Ну, оскільки в нас сьогодні тема паркування, то більше зосереджуємося на паркуванні. Ну, ідеальні, безумовно, ідеальні обставини – це наявність водія, який припаркував транспортний засіб. Ось. Тоді, в принципі, справа займає не більше 70 хвилин, якщо, безумовно, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, не заявляє клопотань про, наприклад, залучення адвоката, залучення перекладача, перенесення розгляду справи з огляду на якісь об'єктивні обставини. Тоді що це все на увазі під перекладачем? Ну, якщо, наприклад, ми маємо справу з іноземцем, який не володіє українською мовою, він часто має право... Часто трапляються такі випадки? Ну, в переважній більшості – ні. Ось, нам або щастить на україномовних чи російськомовних водіїв, або поліцейські володіють англійською мовою в достатній мірі для того, щоб пояснити особі його права і обов'язки, пояснити суть його правопорушення і також те, на що його буде, вніше, який штраф буде накладено. Ну і бувають так само випадки, коли людей виводять на чисту воду, коли вони вдають, ніби не розуміють української мови, однак насправді розуміють. І, ну, це, думаю, симулюють. Тема окремої, окремої передачі. Що стосується порушень паркування, я впевнений, що з появою евакуатора, з появою муніципальної поліції все стане, повірте, значно, значно краще. Коли це може бути? Зараз ми очікуємо, оскільки повноваження державного підприємства «Інформресурси» стосовно укладення договорів підряду з підприємцями, які здійснюють послуги з евакуації транспортних засобів, зараз перекладено на головні управління Національної поліції. Тому, я думаю, найближчим часом воно буде з'являтися. Як тільки закінчиться ліквідація ДП «Інформресурси», от, головне управління почне в цьому плані активно працювати. Зараз вже є новий арешт-майданчик, який знаходиться в селі Городок.
Ось, тому тобто зараз ви не евакуюєте автомобілі? Є випадки, коли ми займаємося евакуацією, однак, ну, скажімо, такої поширеної практики в цьому, на жаль, немає. І за випадки неправильного паркування ви, очевидно, не маєте можливості, оскільки немає евакуатора, розумієте, справа забирати в тому, транспортні справа в тому, засоби. Що дуже поширена є практика того, що особа на штрафмайданчик паркує транспортний засіб, приїжджають поліцейські, чекають особу, а людина може сидіти через дорогу, пити каву і чекати, поки поїдуть поліцейські з того місця, тому що не хоче платити штраф. Але як тільки з'являється евакуатор, на превеликий жаль, згідно нашого законодавства, евакуатор починає навіть піднімати автомобіль уже, щоб поставити відразу собі. З'являється, людина, і це означає, що евакуатор повинен поставити назад цей автомобіль. Так, то є велика проблема, оскільки виїзд евакуатора – це витрати палива, це оплата робочої сили, в тому числі якщо того водія. З'являється водій, власник транспортного засобу, ви не можете вже забирати автомобіль? Уже не можемо, таке є законодавство. Але оштрафувати ви його можете? Оштрафувати можемо. Скільки штрафів ви, скажімо, з початку цього року наклали за незаконне паркування? Чесно кажучи, я вам сказати цього, на жаль, не можу. Не можете. Ні, ні. У нас 17 тисяч винесених адміністративних матеріалів в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Яка з них частина конкретно по паркуванню, я таку інформацію не володію. Скажіть, будь ласка, хто несе відповідальність за автомобілі на іноземній реєстрації? Людина, яка ввезла цей автомобіль, чи реальний власник транспортного засобу? Виключно той, хто керував транспортним засобом. Ні той, хто віз, ні реальний власник, бо власником є, наприклад, якийсь пан з Польщі чи пан з Литви, а той, хто керує транспортним засобом. В тому наразі є основна проблема. У нас є, в нас працює принцип індивідуальної юридичної відповідальності. Відповідає за правопорушення той, хто його вчинив. Пане Андрію, у соціальних мережах є така група «Паркуюсь як мудак», і зокрема у соцмережі Facebook, і там дуже часто викладають от власне порушення водіями, дуже різноманітні порушення, в тому числі і те, як паркуються автомобілі. Чи є для вас, скажімо, підставою для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності? От відео, яке відзняли мої колеги, скажімо, відео викладене у соціальних мережах. Як ви на нього реагуєте? Чи реагуєте взагалі? Безумовно, реагуємо. У разі виявлення таких чи відео, чи фотоматеріалів, ми вживаємо заходів для того, щоб здійснити службову перевірку. Нам, крім зображення чи відео, нам потрібна дата, час, місце і особа, яка це вчинила. Це дуже важливо. Ну і крім того, ще й свідки, які можуть також прямо вказати на те, що це була саме ця особа. Для того, щоб притягнути цю людину до відповідальності. Я ж вам кажу, це не просто виписати талончик. Це трошки не те, розумієте? Є платні парковки, де за прострочення того, що автомобіль стоїть на платній парковці, просто інспектор з паркування виписує там чек, він ні в чому не розбирається, він бачить, що там є 15 хвилин прострочки, значить він накладає такий-то штраф. Все. Що стосується притягнення людини до адміністративної відповідальності, там є цілий спектр процесуальних заходів, які інспектор повинен вжити. І ну, насправді цей механізм настільки формалізований в Україні, що він дуже сильно ускладнює. І цим користаються певна кількість активістів, які шукають колізії в законодавстві і таким чином намагаються уникнути від відповідальності або зробити так, щоб інші особи уникнули від відповідальності. Закон, який набрав чинності у вересні минулого року, наскільки він є досконалим і чи сприяє він, власне, у вашій роботі? Бачите, мені важко оцінити його досконалість. Самі правові норми, які закладені в нього, вони є досить прогресивними, і якби от за наявності усього інструментарію, який передбачений цим законом, ну то я думаю, було би значно простіше. Дійсно, ось це спрощує роботу самого патрульного. Однак це ускладнює, наприклад, роботу відділу адміністративної практики, яка потім починає розбиратися з тим, хто ж насправді був за кермом, або чи була винна особа, на яку накладено штраф, тобто власник транспортного засобу, у тому, що ну, власне, хтось порушив на його транспортному засобі правила дорожнього руху. Тому що згідно того закону, коли власник транспортного засобу отримає повідомлення про притягнення його до відповідальності, він повинен в певний строк або сплатити цей штраф, або надати інформацію про те, що цей транспортний засіб вибув з його володіння за обставин, які не перебували, скажімо, в його волі, або що він знає, хто був за кермом, і ну, тобто, повідомити, хто саме був за кермом. Тобто, або пане платить, Андрій, або повідомляє про викрадення. Мало часу залишилося, і як підсумок, хочу, щоб ви все ж таки сказали, як, на вашу думку, можна вирішити ситуацію із паркуванням автомобілів у місті Рівному? Виключно в комплексному порядку.
Зокрема? Зокрема, нам потрібно усунути причину, чому люди настільки щільно паркуються. Нам потрібно збільшити кількість паркомісць, нам потребно встановити... Ну, причини ви вже назвали. Так. Я думаю, що тепер потрібно співпрацювати, очевидно, з місцевою владою, аби ми максимально готові до співпраці. Усунути. Ми можемо допомогти інспекторам з паркування, якщо вони будуть створені, в тому, щоб їх навчити. Будемо допомагати їм, якщо це буде необхідно там при спілкуванні з надто впертими водіями. Це не є проблема. Справа в тому, що ми зацікавлені в тому, щоб муніципальна варта почала працювати, бо це розв'яже руки патрульним для боротьби з значно більш небезпечними правопорушеннями. Потрібно це дуже чітко розуміти. Ну, на вашу думку, що потрібно, щоб ця муніципальна варта запрацювала? Хто гальмує цей процес? Виключно той, хто може її створити. Тільки рішення міської ради може створити муніципальну варту. Все. Тобто вся проблема в муніципальній варті? Проблема не тільки в муніципальній варті. Нам потрібен евакуатор, нам потрібна велика кількість паркомісць, нам потрібна муніципальна варта, нам потрібно винесення великих торгових точок, ринків за межі міста. Тоді це розвантажить, безумовно, можливо, перепланування вулиць міста, їх розширення. Всі ці нюанси в комплексі, вони дозволять вирішити проблему з паркуванням. Ну, тобто комплекс проблем, які потрібно вирішити, насправді досить об'ємний, і не знаю, наскільки він є реальним для вирішення. Ну, насправді значно легше звинуватити всьому патрульну поліцію. Однак, ні, якщо копнути, ні, я не кажу, що ви звинувачуєте. Я просто таку, кажу вам, да, що проблема дійсно комплексна, і всі ці фактори впливають на неї. Ну і не останньою чергою, безумовно, правосвідомість водіїв і їх вічливість на дорозі. Я вам дякую за те, що ви прийшли сьогодні на цю розмову. Телеглядачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про паркування в обласному центрі. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, своїх рідних та дотримуйтеся правил дорожнього руху. На все добре.